Знову ранок, і ми знову їдемо. Мариночка, куди ми їдемо зараз? Ми їдемо на виступати на радіо, християнське радіо. І телебачення. А, і телебачення, да? Добре. Так, зветься K-Love. No, K-Dove. That Daniel and Philip is doing everything. Mm-hmm. That's not. Радіостанція знаходиться на території аеропорту. Ми приїхали. У цьому приміщенні розташована радіостанція. Ось зараз цей ведучий буде нас розпитувати про служіння, про Україну. Cheers. Yes, she did. Це нагороди цієї телестанції. Один вдягає мікрофон. And yes, if you could have that, so it's pretty up. Готовий йти. Ролі? Все, ми пішли. Да, це було трошки страшно. Да. Не знаю, що це виглядало так страшно з боку, але мені було страшно іноді. Да. Да. Ну чого ти... Впоралася. Викарабкалася. Не почервоніла. Не це було головне. Да, головне. Щоб я не почала потіти, червоніти. Да. Угу. І язиком щось ляпати, так? Ну добре. Дивіться на цю раму. Це такий гелікоптер. Так, у нього кабіни нема. Худий, худий. Так, худий, дуже худий. Палка з цими, з лопастями. Туди вставляється чи контейнер, чи якийсь ще вантаж, і тоді він летає. Ми з Мариною зараз допомагаємо Бобу прибрати його ділянку після зими. Тобто ми збираємо гілки, шишки, голки якісь, ось такі купи, і зараз почнемо це все палити. Люблю палити. Ну, все як Боб замовив, так і робимо. Все горить. Друзі, сьогодні ми з Мариною майже 4 години на вулиці збирали сміття, палили в цих купах. Воно все ще горить. Ну, таким чином ми допомогли Бобу, який зараз не найгарнішому своєму стані впоратися по його ділянці. Ось він був дуже вдячний. Ну, ми раді, що ми могли послужити йому. Так.
Мариночка, ми зараз знов кудись їдемо, да? Так. Розкажи нам в двох словах, куди. Ну, оскільки з нами їдемо подивитися одне служіння, познайомитися, вони працюють з хлопцями. Там одна дуже чудова жіночка Маха з Киргизстана. Працює з ними, вона психолог, віруюча. Ну, подивимося зараз, можливо, чимось повчимося у них. Ми зараз приїхали в таке місце. Здравствуйте. Да. Welcome, welcome. Добро пожаловать. Короче, тут один дядько відкрив свій дім і зробив тут такий, як, ну, це не притулок, але таке місце, куди запрошує хлопців, підлітків, щоб вони приходили сюди і вчилися різним життєвим навичкам. Або там зварки, або там по деревині працювати, або щось ще. Ну, ми хочемо зараз піти подивитися, познайомитися з ними, ну і дізнатися, що це за таке служіння цікаве. Добре. Ось так хлопці тут збираються, і з ними працюють ось ці ментори, якби вчителі, які вчать їх різним справам. І всі ці хлопці дуже такі дружні. Кожен з них підійшов до нас і потиснув руку і сказав, як його звуть. Таким чином ми познайомилися. Хоча я не пам'ятаю всіх їх імен. І зараз ми накладаємо їжу. І хлопці це роблять в дуже красивій манері. Це такий кахон такої форми. Це вони зробили тут. Це дядечка зліва зробив цей кахон. Також вони роблять різні дошки. Ці дошки, вони за формою, як штат Орегон. Коротше, ось тут хлопці працюють над ремонтом ось цього автобуса. Цей автобус їм дістався як подарунок. І зараз, ну, навчаться і ремонтують, навчаться, як працювати з металом, ну і ремонтують цей автобус. А цей автобус буде для них, щоб мандрувати, там їздити в різні якісь там подорожі. Та там будуть у них столи і сидіння по обидва боки від стола. Тут станки для згинання металу, для різки металу і для формування металу, тобто такі полоски. Різні приладдя. Двигуни. Вони купили автобус, в якому двигун точно підходить під цей автобус. Але ціна автобуса була загальна набагато менше, ніж купити двигун окремо. Тому вони купили і двигун, і автобус весь разом, і тепер використовують цей двигун і частини того автобуса для того, щоб ремонтувати цей. Цим хлопцям місцеві фермери віддають подкови. І ці хлопці з цих подков роблять різні такі вироби. Це для рушників таке штучка, і це таке просто як декор. Вау. This looks good. We have different sizes. The big round ones won't go in a little tiny hole. Саме з інструктором. Інструктор ніколи не залишає хлопця з інструментом під час роботи. І він показує, роз'яснює хлопцю, як працювати з різними інструментами. Люди, скажіть, будь ласка, хто з вас здогадається, що ось це все таке стоїть? Я вам одразу скажу, що це шпаківні, так, для пташок. Уявляйте собі. Друзі, здогадайтеся, що ось це таке. Бачите, що тут пропил такий зроблений, як у равлика. Але це насправді, це така чаша для цукерок.
Would you open this for me, please? Вы уявляете себе, сюда кладут цукерки. And then with the stains, please remember, and with paint, hey, once it splashes out on your clothes, the likelihood of you getting it out is pretty slim to nil. So, if you're going to be doing staining, you need an eight-state of origin. Звіт про те, що він робив за своїм учнем, чого вони сягнули за цей період. Це хлопці роблять ось такі печаті цієї продукції. Але я... Ось така, таке металеве тавро, яке вони нагрівають і потім роблять ось такі печаті.